емоційний вокал, вражаючі виступи та яскраві номери. Вихованці Великолучківської мистецької школи підсумували навчальний рік перше на сцені новозбудованого амфітеатру. Наразі у нас викладають 31 викладач і 359 учнів. Такі заходи ми проводимо щорічно, але в цьому році маємо нагоду в такому прекрасному місці зустрітися, де практично задіяні учні різних напрямків. Звітній концерт відбувся на високому професійному рівні, у піднесеному настрої. Цьогоріч учні та колективи мистецької школи порадували глядачів своїми кращими номерами, грою на музичних інструментах, патріотичними піснями і витонченою хореографією. Публіка просто неба підтримала своїх артистів у новому амфітеатрі, який побудували у 2023 році. Самий амфітеатр побудовано за грантового проекту. Це був проект, ще закладений Ракошинською сільською радою з містом побратимом Великий Шаріш, а доробляли ми його вже в складі територіальної громади. Тут ми хочемо, щоб діти мали можливість виступати, батьки, дідусі, бабусі мають місця для того, щоб спостерігати за цим дійством, є облаштовані вбиральні. То є все по-сучасному, по-современному, і діти зовсім по-іншому це сприймають, адже вони виходять на велику сцену. Кожен зміг оцінити рівень підготовки юних музикантів, артистів і пророблену роботу викладачів. Це важлива подія для учнів, адже вони продемонстрували свої таланти і досягнення за весь навчальний рік. Кожу на фортепіано, вокал, на сольфеджо та музлітературу. Люблю теж співати. Сюди я прийшла, виступаю з театралами та хором. Я дістала тепер з конкурсу з фортепіано друге місце і теж медаль. Навчаюся в цій школі приблизно рік або трішки більше. Ходжу на акордеон, на вокал. Вдячні за старання вчителів та якісне навчання попри всі перешкоди і батьки-вихованців, які були вражені майстерністю діток на звітньому виступі. Мої діти відвідують з задоволенням школу мистецтв і відділ образотворчого мистецтва. Дочка відвідує і вокальний відділ, і відділ народних інструментів. Ми дуже задоволені роботою педагогічного колективу, організацією виступів учнів, завдань. Дуже добре те, що вчителі приходять до нас до школи, наприклад, Узняцево. І дуже нам подобається, що відкрили цей для дітей амфітеатр, де діти мають можливість проявляти свої таланти, де деякою мірою відволіктися від сьогоденніх проблем. Зроблено для того, щоб дітки мали де показати свої таланти, надбання, які протягом року десь вчилися передати те, що дали їм вчителі, і показати іншим, не лише у закритих приміщеннях. Великолучківська школа мистецтва щороку підсумовує свої здобутки. Цей рік не став винятком. Цей заклад не тільки надає знання і навички гри на музичних інструментах, а виховує патріотів справжніх українців і українок, культурних і освічених молодих людей. На звітньому концерті урочисто вручили свідоцтво випускникам та грамоти за успішне навчання вихованцям мистецької школи.